Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «За чи проти». Обговоримо, як працюють депутати над параметрами бюджету 2017 року. Що уже відомо і що можна ще підкоригувати, на які статті можна ще вплинути. Сьогодні гості нашого ефіру – Олег Медуниця, народний депутат України, представник фракції «Народного фронту» у Верховній Раді, та Сергій Лабазюк від групи «Воля народу». Я вітаю вас в нашому ефірі. Отож, розпочнемо з того, що реально зараз в комітетах ведеться робота над бюджетом. Я так розумію, що лише ми входимо в цю роботу, і вже зрозуміло, який проєкт ми отримали у Верховній Раді. Ви до нас повернулися якраз із зустрічі з профільним міністром. Ви працюєте в комітеті аграрного сектора. Що насправді обговорювалося і як планується робота над бюджетом? У нас буквально щойно завершився комітет, де досить жваве обговорення було. Був наш профільний міністр, представники міністерства і департаментів всіх. Але шкода, що не прийшли не міністр, не представники Міністерства фінансів, якого ми запрошували, тому що бюджет потрібно обговорювати не тільки з нашим профільним міністерством, а в першу чергу з Міністерством фінансів. Але скажу відверто, це вже така негарна традиція стала, коли з Міністерства фінансів на аграрний комітет не приходить ніхто. Напевно, що в них немає відповіді на наші обґрунтовані запитання. Якщо сьогодні говорити про сам текст бюджету, який ми вже отримали, так, в порівнянні з 2016 роком, дійсно, для АПК є підтримка і краща картина, ніж була в 2016, але порівнювати це неможливо. Чому? Тому що ми в 2017 році втрачаємо спецрежим, а це приблизно 12 мільярдів грошей аграрний комплекс втрачає. Взаміну ми отримуємо міфічних 3,5-5,5. Чому я так це називаю? Тому що насправді близько 2 мільярдів грошей, які мають надійти при умові, якщо буде закон про спецконфіскацію і будуть 40 мільярдів грошей повернуті в бюджет. Про що, в принципі, сьогодні, потрібно відверто сказати, є пересторога, що саме грошей в тому обсязі, як мінімум, може не бути, які сьогодні закладаються в бюджеті, саме шляхом спецконфіскації грошей Януковича і так далі. Тому ми би хотіли аграрний комітет, аграрії безпосередньо бачити таку об'єктивну картину. Якщо ми щось забираємо, то чим ми маємо це замінити? Адже ми говоримо про конкурентне середовище наших аграріїв, світових аграріїв, і бачимо, що в інших країнах європейського світу є сьогодні від 400 до 700 євро підтримки. В нас цієї підтримки як такової практично немає. Якщо говорити сухими статистичними цифрами, за 2016 рік тільки на 8 місяць ми маємо зменшене поголів'я худоби близько 400 тисяч голів. Це пов'язано з чим? А саме якраз пов'язано з тим, що ми не виживаємо в тому середовищі конкурентному, яке є вже, нашим аграріям потрібно більшу підтримку. Тим більше, якщо ми розуміємо, що це і створення робочих місць, і соціальна підтримка. І напередодні, до речі, хочу наголосити, напередодні незрозумілої ситуації з ринком землі, що має бути далі. Сьогодні ми знаємо, у нас мітинг проходить під Верховною Радою. Також потрібно враховувати і цей момент, що інвестиції в Україну не йдуть, бо немає стабільності, змінюється система оподаткування і немає підтримки АПК, при тому, що за останні 25 років найнижчі ціни на сільськогосподарську продукцію саме сьогодні. Пан Олег працює в комітеті з питань бюджету, і я так розумію, зараз за кожним профілем, в кожному профільному комітеті обговорюються ті чи інші питання, а от яка робота ведеться над бюджетом саме в комітеті, який безпосередньо має збалансувати і зрозуміти, що ми маємо і як ми житимемо наступного року? Дивіться, ну, по-перше, я хотів би сказати, що сьогодні не є день роботи комітетів. Якщо аграрний комітет вирішив сьогодні собі призначити засідання комітету, це проблема аграрного комітету. Я вибачаюсь, але у нас завжди 7-8 скликань, вівторок робочий. У нас є регламент, ми затверджуємо графік роботи сесії. Якщо ви його подивитесь, то у нас графік роботи складений так, що у нас в середу у нас спеціально немає засідань після обід, для того, щоб працювали комітети і, відповідно, міністри, які нами призначені в цей уряд, вони планують свою роботу так само, щоб саме в середу відвідати ті комітети, які мають згідно нашого регламенту працювати. По-друге, справді є проблема для того, щоб цей бюджет збалансувати. Ми не можемо дозволити собі витрачати більше, ніж можемо заробляти. Якщо говорити про аграрний сектор, то я би трохи по-іншому сказав. Це держава втрачала, коли дотувала аграрний сектор протягом багатьох років, прийнявши спецрежим повернення ПДВ, коли сільгоспвиробники фактично не платили податок на додану вартість. Зараз ми цього не можемо собі дозволити, бо маємо бюджетні проблеми, тому ми проблеми, до речі, в промисловому секторі у нас набагато більше, ніж в аграрному секторі. Якби от зараз мене спитали,
який сектор господарства треба підтримувати, то я би давав підтримку більше там. Але давайте будемо говорити про те, що аграрний сектор якраз приносить і доларову масу до нашого бюджету. І давайте будемо говорити про те, що аграрний сектор називають локомотивом української економіки. У нас в бюджеті немає доларової маси, у нас тільки гривнева маса. І промисловий сектор у нас за кордон продає промислової продукції і послуг. IT-сектор, наприклад, не менше, ніж аграрний, а навіть більше, ніж аграрний. Статистика в цьому році показує 61% надходження валюти в Україну саме з продажі сільськогосподарської продукції. Ну, і це, знову ж таки, цифри, які... Можливо. Так, минулі роки була тенденція інша, але останні два роки... Можливо, коли ми втратили там Донбас, то, звичайно, можливо, зараз такі перекоси. Тому я не думаю, що... І мені здається, от я дивлюсь зараз на аграрний сектор, я там, чесно кажучи, великих проблем не бачу. У нас майже немає жодного гектару не обробленої землі. Справді, мені здається, що є проблеми у нас в дрібного сільгоспвласника, там, де є фермери, там, де вони не мають доступу до дешевих кредитів, де не мають доступу до ринків збуту, часто ринків переробки. І саме в цьому напрямку державна підтримка, мені здається, і треба, щоб вона знадходила. Тобто за спеціальними програмами нас... Да, має бути якась політика. От коли ми говоримо про Європейський Союз, то там от не автоматично, якщо ти займаєшся землею, до тебе прийдуть і дадуть тобі гроші. Якщо це напрямок, який цікавить Європейський Союз, якийсь, ну, наприклад, зараз у них там вони обмежують квоти на вилов риби в океані і в морях і збільшують допомогу тим фермерам, які займаються аквакультурою. Оце ти можеш взяти великі гроші на розвиток свого бізнесу. Тому, і у нас, до речі, так само в Україні було. У нас якраз не всі сектори сільгоспвиробництва, вони підтримувалися державою. От ви сказали, що ми скасовуємо спецрежим ПДВ, тобто цей, що було раніше, і держава раніше дотувала, не... ви сказали, це як певна дотація Звичайно. Була. Ну, якщо розглядати це як певна дотація, це означає, що це був і певний стимул для розвитку. Чи навпаки, ця дотація прибирала той стимул? Ми говоримо, ви не платите податки. Ну, не зовсім податки, я уточню. Я погоджуюся в частині, що потрібно визначити, які сектори підтримувати, ВПК, які ні, тому що не все нам потрібно підтримувати сьогодні. Наприклад, вирощування культури рослинництва, яка йде виключно на експорт, відшкодування і ПДВ, і проблеми там немає. Але нам потрібно сьогодні відновлювати переробку і стимулювати тут в Україні цілий ряд тих галузей, які ми втратили. Але якщо дотація... Тобто від сировини переходити до готового продукту. Звичайно, а це і робочі місця, і надходження до бюджету через це також. Але якщо говорити про підтримку спецрежиму, це було 39 доларів на гектар, якщо перевести в гроші. Те, що було, це була, до речі, єдина некорупційна схема підтримки АПК. Сьогодні, якщо ми її прибираємо, сказати, що через це нічого не зміниться, зміниться і суттєво зміниться в аграрному секторі, в першу чергу в малих і середніх. Великих трошечки пізніше, тому що погоджуюсь з колегою, в них є дешевий ресурс, дешевші кредити, залучені там інвестиції різні всякі, але це тимчасово також. Ми повинні визначити стратегію для нашої держави в рамках АПК, визначити програми підтримки, але все ж таки... Хто має визначати ці програми насправді? Кабінет це міністрів, має... Верховна Рада разом. І сьогодні я на комітеті... Ну і профільний комітет відповідно має сформувати сьогодні такі програми. Сьогодні я на нашому засіданні комітету висловив позицію, що ми маємо бути єдині між з міністерством і аграрним комітетом. Якщо ми знову перейдемо в ситуацію, як дуже часто в нас буває, в опозиції один до другого, ті звинувачують тих, а ті звинувачують тих, результати не отримаємо. Те, що є сьогодні складна ситуація в державі, однозначно. Те, що нам не вистачає грошей в пенсійний фонд, на освіту, на медицину, ми не маємо змоги з'їдати те, що ми не заробляємо. Але давайте визначимося з ключовими галузями, які мають перспективу дати результат нам завтра в бюджет, через рік, через два. І їх потрібно не просто підтримати, їх потрібно якось побудувати систему захисту, тому що втративши сьогодні наш АПК ринок російський і не отримавши ринку європейського і інших позбуту нашої сільгоспродукції, сьогодні дуже часто зустрічаю з аграріями, чуєш, не потрібно нам вашої підтримки в грошах, дайте нам ринки збуту, дайте нам стабільність і дайте нам якусь систему дій, якої не існує, на жаль, між владою і виробництвом сільськогосподарської продукції. І неважливо, чи малим, чи великим. Квоти, які ми отримуємо сьогодні з Європейського Союзу, вони мізерні. Вони нам не вирішують питання даже тижнево, не говорячи річного. Ми знову, на жаль, програли два роки тому гру, коли ми підписували угоду СОТ, де в односторонньому порядку були відстояні всі інтереси європейців, а українці так, на піднятті патріотизму, на піднятті чогось проєвропейського, в деякій мірі можна озвучити, здали інтереси наших українських фермерів.
Ну, ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь зі своїм опонентом, ви можете заперечити, але от насправді, якщо говорити про ринок збуту, то реально тут для фермерів і для аграріїв є досить великі проблеми, зважаючи на те, що квоти, які були дані з Європейського Союзу, вони практично були вичерпані за перших півроку, а далі аграрії працювали собі в збиток або хаотично шукали, де збути свою продукцію. Європейський Союз нікому при вступі не відкривав повністю свій ринок. Це навіть при вступі не відкривав. Не то, що про угоду. У нас угода тільки про асоціацію якась є. Ну і це ще ми працювали на пільгових умовах. Квоти, вони по експорту нашої сільгосппродукції, ви побачите, будуть з кожним роком все збільшуватись, І в кінці кінців, рано чи пізно, ми дійдемо до 100%, ну, тобто до зняття повних обмежень з ринком Європейського Союзу, інтеграції в великий європейський економічний простір, в тому числі і наших сільгоспвиробників. А такий оптиміст чим у вас підкріплюється? Напрямком нашої політики, зовнішньої і внутрішньої, на всіх рівнях проголошено, яким чином ми зможемо відвоювати ті ніші, які вже зайняті? А не треба з ними нічого відвоювати, з ними треба говорити. Більше того, треба від них і брати підтримку, тому що ті країни, які нещодавно вступили в Європейський Союз, вони з фондів Європейського Союзу отримують підтримку, в тому числі на розвиток сільгоспвиробництва. Можливо, дійсно тут треба бути активнішим самим аграрієм і планувати своє виробництво або свою діяльність, уже зважаючи на те, що співпрацювати напряму не через державні якісь програми, а напряму шукати ринки збуту і працювати. Насправді це комплексне питання. Сьогодні ні один фермер, ні малий, ні великий, не може сам вийти на інший світовий ринок без сертифікації, погодження, узгодження і так далі. Тобто є процедурні моменти. Звичайно, і давайте відверто визнаємо, це політичний момент. Якщо сьогодні Америка мало бажання, щоб Україна не поставляла зерно пшениці в Єгипет, який номер один імпортер української пшениці, то на 2 місяці було зупинено, якоби виявили там якогось шкідника, якого не дозволено. Хоча насправді ми розуміємо, і в мене є досвід у цьому, можу точно запевняти, що це чисто було політичне питання. Тому, якщо говорити знову, завершити про Європейський Союз квоти, вони є в них всередині сьогодні між своїми країнами, в тому числі. І відверто маємо сказати, ні одна європейська країна, яка вже є в Європейському Союзі, не здасть свого виробника, не здасть своїх інтересів заради. Так, частково вони готові чимось розмінювати, щось на щось. Але в багатьох напрямках, таке як тваринництво, молочне, овочівництво, садівництво, це те, з чим нам на європейський ринок вийти буде неможливо або не так скоро. І це треба визнати. Дивіться. Треба шукати і треті ринки, не тільки європейські. От Латвія, коли Росія включила санкції, вони навіть додумались до того, що рефрижераторами почали возити сир, нежирний сир, возити в китайські мережі. Але бачите, тут ще й проблема те, що Росія заборонила транзит наших товарів через свою територію, то тут потрібно обхідні шляхи, Грузія, а це, напевно, затрати відповідні. Грузія, коли вино відмінили, і Росія так само знайшла інші ринки для свого. Ну, в контексті обговорення бюджетних параметрів, зокрема і в аграрній сфері, питання землі активізувалося. Що з цим питанням і законодавством? Адже у нас завершується термін мораторію. Що далі? Як планується? І чи реально можна очікувати, що 17-го року запрацює ринок землі, або, можливо, інші варіанти цього питання? Питання землі, воно не пов'язане з бюджетом, це традиційне осіннє питання, коли ми вирішуємо продовжувати нам мораторій чи не продовжувати. Тому позиція нашої політичної сили «Народний фронт», яка народилася в, там, скажімо, таких дискусіях внутрішніх, ми не проти ринку землі, але вважаємо, що на наступний рік мораторій треба продовжувати. Тому що в нас, ну, принаймні наші аналітики видають нам інформацію, що справді цей впровадження ринку землі повноцінно з 1 січня може створити проблеми для дрібних сільгоспвиробників, які дають найбільше, до речі, робочих місць, набагато більше, ніж великі агрохолдинги. Ну, якщо брати там на одиницю обробленої землі, да, на гектар землі. Тому наша позиція, що ринок землі не на часі, нам треба провести широку дискусію, як політично, так і зацікавленими особами, з виробниками, з громадськістю, на предмет, як ми цей ринок бачимо, як ми його провадимо, для того, щоб саме наш внутрішній український виробник мав можливість закріпитись на цій землі, щоб у нас не було такого перехльосту в кількості обробленої землі, коли у нас ніде в Європі немає, щоб там по 4-5 тисяч обробляли, а у нас є і по 100, і більше тисяч гектар землі.
Тому саме ці ось перестороги змушують нас зробити для себе такий політичний висновок. Тобто ще закласти один правовий люфт заборони на обіг землі? Продовжити мораторій. Тому я й кажу, закласти ще от такий так, етап. Так, але, напевно, його треба десь виважено підійти сьогодні. І, до речі, сьогодні міністр вже озвучив свою позицію, що дійсно потрібно продовжити мораторій. Можливо, це 3-5 років, але з чітким механізмом. Не просто продовжити, бо продовжити, і через 5 років ми знову прийдемо до цього питання. А що ж тепер? Знову продовжувати. Рано чи пізно ринок землі буде, нікуди ми від цього не дінемося. І насправді велика частина людей в Україні хочуть використати це своє право, і вони повинні його мати, це все ж таки їхня власність. Но є багато запитань, яким механізмом. Тому ми маємо прописати сьогодні продовження мораторія при умові 16-й рік прийняти закон про ринок землі і норми, як має відбуватися ця продаж землі. Поетапний перехід, визначити і обмежити термінами. Визначити, який об'єм землі в одні руки, чи це фізичні особи, чи юридичні, точно прописати механізм заборони іноземцям купувати. Будь ласка, нехай заходять з інвестиціями сюди, інвестують, але все ж таки... Ну, погодьтесь, про такий механізм говорять вже не перший рік. Те, що потрібно визначити конкретні терміни, встановити поетапність переходу, ухвалення того чи інших перелік документів, знаєте, які мають бути для того, щоб якось запровадити правила, а тоді вже запустити ринок. Однозначно погоджуюсь з тим, що говорять, але питання, але, чи було хоч того, раз це прописано. Продовжує мораторій, далі справа не йде. Але чи було це хоч раз прописано в документі? Ні. Сьогодні стоїть питання, що так, це, напевно, наш комітет має народити цю ідею, ми готові, ми працюємо над тим. І разом з Кабінетом міністрів, з міністерством профільним внести в сесійну залу, розглянути і не затягувати це питання далі. Тому що в нас є? У нас мораторій по 1 січня 2017 року. Він в деякій мірі автоматично знімається, якщо не буде продовжений. Але також не буде швидше за все прийнято закону про обіг землі. Тоді що станеться? Буде сірий ринок землі, що призведе до дуже нехороших наслідків. Сірий ринок, давайте погодимося, що все-таки от певним чином він все-таки існує, оскільки в нас немає реального моніторингу сьогодні землі не проведено, не зрозуміло, в якому придбати стані земля знаходиться. Сьогодні землю неможливо ніяк, окрім на 49 років оренду оформити, окрім переоформити землю особисто селянського господарства і так далі. Але пайової землі механізму придбати не існує. Стосовно ніякого земельного питання, якщо говорити про меморандум, підписаний з Міжнародним валютним фондом, так там рекомендація йде про те, що, напевно, запровадивши ринок землі, ми отримаємо додаткові надходження до бюджету, і це як одне із джерел грошової маси, яка може надійти бюджет. Ми дуже поважаємо наших партнерів з Міжнародного валютного фонду. Ми зважаємо на їхню точку зору. І в тому числі будемо прямо говорити через нашу певну залежність. Але разом з тим у нас є певні свої національні інтереси. І коли нам говорять, що збільшиться там розмір надходжень до бюджету, як ви говорите, я, чесно кажучи, не зрозумію, тому що у нас земля має бути засобом виробництва. У нас зараз не проблема з тим, що земля десь стоїть. Може, вона десь не так ефективно використовується, як там в більш економічно розвинутих країнах. Можливо. Над цим треба працювати. Але це точно не питання виключно в площині продажу чи не продажу землі. Я би, наприклад, якимсь чином би реалізував ініціативу ще попереднього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який сказав про продаж державної частини сільськогосподарської землі, яка зараз фактично за безцінь... І назвав конкретно, скільки землі мільйон треба гектар продати. Десь, приблизно, мільйон гектар, так. А потім подивився, як цей механізм працює для того, щоб впровадити і далі цей ринок землі, щоб побачити, як будуть пайщики, які зараз можна найбільші землевласники. Можна такі експерименти проводити? Ми експериментів в нашій державі проводили багато, результат цих експериментів. Насправді, що таке мільйон гектарів державної землі? В кожному населеному пункті є резерв-запас. 20 гектарів, 150 гектарів. Ця земля знаходиться на двох-трьох полях. В цьому хазяйстві хтось же обробляє землю. Якщо сьогодні цьому фермеру сказати, в тебе є доля оренди, але ти вимушений тепер на конкурсних умовах купити, відповідно, не факт, що він купить, а купить хтось інший, ми знову просто частину землі виведемо з обороту, як обробляємо, а просто ведемо в ринок. Так, ми можемо сьогодні говорити про продаж 400 тисяч гектарів землі Аграрної академії наук. Можливо, вона неефективно використовується. Але швидше за все, що до ринку землі потрібно підійти виважено все одночасно, а не експерименти. Точно немає на рівні комітету і окремих членів вашого комітету, чи не розробляються законопроекти, можливо, іншого підходу до запровадження обігу земель, поетапного, можливо, з якимось... Ми внесли, і майже всі депутати підписалися, про все ж таки створення механізму оренди і застави орендованої землі в банк для того, щоб отримувати додаткове фінансування.
Це є об'єктивно, воно працює у всьому світі, такий механізм. Як грошова підтримка для людей. Да, і ми тоді знімемо просто питання. Коли у вас є оренда, ви тоді можете під заставу оренди брати гроші. Тобто такий варіант може розглядатися, я так розумію. Я більше впевнений, що він буде в сесійній залі підтриманий, тому що насправді навколо цього є спекуляція політична, говорять, що от, якщо ти здав землю в оренду, її поставили заставу, то її зовуть. Ні, власність є власність, а застава, якщо в тебе є договір на 10 років, ти можеш максимум закласти на цей період цю землю і отримати під неї фінансування. Але власник не втрачає права. Банк, якщо ти не заплатиш кредит, банк отримує право оренди так, тепер на твою землю. І навпаки, власник отримує ще додаткову сплату за те, що твою землю, окрім оренди, він отримує ще одноразову допомогу, не допомогу, а сплату зі сторони орендаря, орендодавця. Тобто це тільки певний плюс мотивація. Інструмент, що гроші все-таки зайдуть в земельну сферу? Певний інструмент для залучення інвестицій, в даному випадку банківських інвестицій, в реальний сектор сільгоспвиробництва. Це підтримка для аграріїв? Це велика підтримка для аграрів. І це сьогодні вихід ситуації. Насправді, от щодо наших європейських партнерів, які нам рекомендують продавати землю, давайте відверто скажемо, сьогодні 30-40% населення на селі, вони змушені будуть продавати землю за безцінь. Чому? Комусь гроші на лікування, комусь на навчання. А хто має гроші? Чи український фермер, чи агрохолдинг має гроші? Швидше за все, що ні, або не стільки, скільки потрібно. Відповідно, зайдуть сьогодні на неконкурентне середовище європейці, американці, неважливо, ті, хто мають гроші, і за безцінь скуплять нашу землю. Ну, без ми правил цього не маємо права може дійсно допустити бути хаос в цій сфері, і тут потрібно прописати чіткі просто правила. Просто умови реально неконкурентні. І агрохолдинги, я не буду їх демонізувати, але часто офшорні. Можуть залучити фінансування, капіталізувати свій бізнес під значно менші відсотки, ніж наші господарства. Потім ми прокинемося тому, на чужій тому землі. Вони отримують зараз реальну конкурентну перевагу. Ну, зараз ми лише розставили окремі акценти тієї роботи, яка проводиться над бюджетом, зокрема в аграрній сфері і земельних питаннях. Я так розумію, що розмови будуть ще навколо бюджету буде обговорюватися. А поки що я вам дякую за участь у нашому ефірі. Олег Медуниця від фракції Народного фронту та Сергій Лабазюк від депутатської групи «Воля народу» були гостями цього ефіру. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився. Зустрінемось.